56 ОСББ Дніпра вже встигли утеплити будинки частково за рахунок бюджету. Так, у рамках програми «Ефективне житло» з бюджету міста обіцяють компенсувати до 30% позики на закупівлю обладнання та матеріалів для утеплення. На співфінансування в бюджет на 2019 заклали близько 3 мільйонів гривень. За словами голови постійної комісії міської ради з питань бюджету, фінансового та місцевого самоврядування, мета – втілити ефективні заходи для економії ресурсів. Це в перспективі збереже кошти як містян, так і міста. Все, що потрібно від ОСББ – звернутися до одного з відділень національних банків – Приватбанк, Ощадбанк або Укргазбанк, подати відповідний пакет документів, використати кошти за призначенням і отримати компенсацію. За результатами, коли ОСББ зможе підтвердити цільове використання отриманого кредиту, банк формує реєстр відповідний, подає до департаменту, і ми компенсуємо банку суму коштів, яка буде перерахована на рахунки кредитні позичальників. Це буде давати змогу нам втілювати енергоефективні заходи, в першу чергу, які будуть тривати не один рік, а на багато років вперед. Тобто це є певна інвестиція міста, незначна в порівнянні з 15-мільярдним бюджетом. Тому ми розуміємо, що ми будемо цей попит підтримувати. Тим паче, коли працює дві програми і на місцевому рівні, і на державному рівні, загальна сума співфінансування може бути до 60-70%. Залежно від того, який перелік пакетів подають ОСББ, які люди проживають в цих будинках, можливо, там є пільгові категорії, вони мають також можливість отримати більшу суму співфінансування.